і не заснували групу з. А світ втратив їхню музику, навіть не підозрюючи про це. Як вам такий сюжет фільму? Не хвилюйтеся, його назва проста, але перед цим вам маленький натяк. На його прикладі сценарист Річард Кертіс показує, що бути багатим та знаменитим – це, звичайно, круто, але важливіше – прожити щасливе життя. І воно може бути цілком простим, якщо подивитися збоку, але в той же час особливим і неймовірним саме для тебе. У своїй новій картині «Вчора» режисер Дені Бойл міркує про те, чи могла музика The Beatles існувати без своєї легендарної четвірки. І відповідь Бойла на це питання, звичайно, так, тому що бітломанія вже прийшла, але їхні пісні продовжили жити у серцях людей, які вже народилися після їхнього розпаду. Чи ви бачили раніше? На екрані актор Гімеша Пателя, який втілює музиканта Джека. Хіба тільки дивитися британську мильну оперу «Жителі Іс-Енда», де він знявся аж в 566 серіях. Коли він нарешті вирвався з цих цупких лап цього нескінченного серіалу, Пателя отримав свою першу і одразу ж головну роль у великому кіно. І це все завдяки чудовому голосу та чарівній грі на гітарі. Він дійсно співає так добре, як ми чуємо в цьому фільмі. Це ніяка не фонограма. Він навідмінно впорався зі своєю роллю музиканта-невдахи, який любить The Beatles. Але ні, він не є родичем Дева Пателя з мільйонера з Нетлі. Просто у Бойла так співпало, як співпали прізвища їхніх персонажів. Комедія Бойла не претендує на гучні нагороди, не розповідає історію злетів та падінь The Beatles і не збирається міняти ваш світогляд. Це просто добрий і душевний фільм для тих, хто любить їхню музику та британські романтичні комедії. Це не вершина творів Бойла і точно не новий «Мільйонер з Нетрі», але хороший літній фільм, який дарує приємні емоції. На сайті IMDb мультфільму поставили 6,8 з 10. А поки ви ще не почали наспівувати пісню Yesterday, ми поставимо мультфільму 7 вподобайок з 10. Приємного перегляду! Па-па!